сьогоднішнього дня я перевожу тематику свого каналу. Велосипеди більше не буде. Ви на каналі Є Булочка. Ми їдемо з тобою не вдвох. Так я знаю, де ми каву будемо пити. Сосиски витягне, поманить і заховає. Каже. Грибів я поки не бачив, горок уже 10 штук бачив. Головне, щоб труси не спали. О, це ми так до утра будемо каву пити. Де катався? Через Єреван їхав. Саня, так? У мене є маленька проблема, ось бач, на курточці одривається. І воно вітром задирається і тормозить мене. Так вітер тобі в спину. Всім привіт. Добрий день. Сьогодні в нас. А який у нас? 18 жовтня. Сьогодні ми вирішили, так як осінь, дуже гарна природа зараз, поїхати в осінню Качанівку. Да, погода сьогодні літня, чудова, сонячна. Ну це просто гріх не поїхати в таке чудове місто. А ще в нас сьогодні свято. Яке? Дуже велике свято. Хто ми їдемо з тобою не вдвох. А з ким? А з нас ще є такі, як Ігор Андрусенко. Вітаю всіх. З поверненням. Дякую. Ну просто їхати в Качанівку без Андрусенка, це можна взагалі не їхати туди. Гроші на вітер. Це ж ми з тобою перший раз поїдемо тепер в Качанівку. Перший раз разом. Ну що ж робити? Це буває вперше. Вчора один знайомий мій порекомендував мені подивитися один ютуб-канал. Назву не буду казати, щоб не рекламувати. Ну це повна чуш. Канал про те, як пацан їсть шаурму і каже, ой кисленька, ой солоденька, ой добра-недобра. І тим паче в нього 100 тисяч підписників і там переглядів по 30, 40 тисяч, 50 тисяч. Так що сьогоднішнього дня я перевожу тематику свого каналу. Велосипеди більше не буде, а буду їсти шаурму і буду показувати, як я її їм. Так що пишіть, якщо вам цікаво, пишіть. Вам цікаво, коли ми будемо їсти шаурму? І як ми канал називемо? Шаурма на велосипеді. Повна чужда. Ні, велосипед тематика відміняється, все, будемо тепер їсти шаурму. Розпочнемо ми тестувати шаурму з міста Ічня, так? Так. У вас смачна шаурма? Ну, я думаю, так. Да. Ну давайте, будемо їсти на камеру зараз. І каву. Добре, яку? О, щось на часи прийшло. Уже підписник появився. Бач, тільки сказав, що буду знімати шаурму їсти, вже підписники пішли. Це в мене після цього ролика тепер плюс 5 тисяч підписників і 50 тисяч просмотрів. Або як накинуться. Стопудово. Люди, вам дійсно цікаво дивитися, як хтось сидить і чавкає шаурму? Ну мені цікаво, не тільки щоб чавкати, а їсти шаурму. Ну, так що у нас дискусія вийшла. Ви пишіть, цікаво вам? Мені не цікаво. А мені цікаво. У мене зовсім інші пріоритети в житті. Так що сьогодні останній випуск велосипедний, далі буде шаурма. Да. Ну тоді до побачення. Актер звільняється. Рубрика шаурмяву. Це все, звісно, жарти. Я такого не хочу знімати. Буду й далі кататися. Якщо я буду їсти тільки шаурму, мене велосипед не витримає тоді. Так, все, досить про їду, бо щось їсти захотілося, поїхали. Поїхали по шаурму. Приїжджаємо вже до Парафіївки. Зараз спробуємо моїх улюблених булочок там купити. Минулі рази не дуже це вийшло у нас. Ну, а насчет яблучок, їх і влітку не було, а зараз так тим паче. Я придумав, у нас тепер буде нова тематика каналу. Поїдаємо булочки. П'ятнова. Я так сподіваюся, щоб магазин це не підведе нас з Парафіївки сьогодні. Пішли. Це свіжий творог, дві
дві піци і котлети. Котлети будемо? Сосиски и капуста вчерашняя. До побачення. Сеня, двери закрыть надо, наверное. Вот, бачиш, все добре, булочки есть, так что переводим канал на булочки, как мы поедаем. Канал будет называться «Повна чушь булочек». Канал будет называться «Ебулочка». Ебулочка? Ебулочка. Все, канал переименовываем. Ебулочка. Оце я виховував блогера, по півчаса фоткає. Ні, я його не викохав, не треба. А зараз ми починаємо ще одну нову рубрику, ще один канал будемо создавати. Зараз нам Ігор Андрусенко покаже, де тут ростуть гриби. І канал буде точно називатися «Є гриби». А гриби є? Є гриби, є. Ну, обід, значить, буде грибна юшка. Ти бач, скільки ось сюди ідей в голову прийшло, скільки каналів треба... Зроби. Є грибник, показує нам дорогу. Так, де наші гриби? Прямо. Мабуть, канал «Є гриби» відміняється. Щось нема грибів. Канал «Є гриби» нема. Так, да, канал «Є грибів» нема. Насолоджуємося, сьогодні останній теплий день, мабуть, в цьому році. Сонечко буришка є, блін. Та ти що, диви, красота. Все, ще один канал. Є красота буде. Є красота, з'є горки. Оце, бачиш, з Андрусенком приїхали в Качанівку. Я тут ні разу не був. А тепер на горку. А тепер на горку, дякую. Ой, йоми. Короче, Андрусенко решил нам все горки показать в Качанівці. Грибів я пока не бачив, горок уже 10 штук бачив. Опять. Та що ж це таке? О, якась муха в рота. Ить. Гриби! Веде! Що гриби? Думаєш, там гриби? Ні, просто нам на ту сторону йде. Ну, гарно. А може фото зробимо, а? Десь. Хлопці, я знайшов місце, де ми будемо робити каву. Вон стульчик. Де дубяра? Дубяра. Аби ще вітру половину зменшити. Ідеально. Да, вітер сьогодні, звісно. Зато нам назад сюди. Ох і дуб. На дуба будеш дивитися? А зря. Ти тут не був, да? Не разом? Ні, не був. Зверху там був, знизу не був. Не дарма приїхав. Не дарма. Так тепер же ж опять горку дертись. Так, дуба знайшли, грибів не знайшли. Як не доїхали? Та ми вже час їдемо по Качанівці, але як до грибів не доїдемо. Блін, там темніше. Скільки ти будеш мій велик фоткати? І мій, я наш. Так я знаю, де ми каву будемо пити. Диви, клас.
Ляпота! Треба ж хвото зробити. Ми просто кохати їсти будемо. Канал Даші Євтух закритий. Ми тепер займаємо цю нішу по розпаковці. Розпакуємо рюкзак. У нас тут є кохве. Це, сосиски ні, це розпаковка, це додому сосиски. Потім у нас є найкраща в світі парафіївська піца. Коклета. Соса соло. Чайник. А що ще тут є? Балон є. І грілка. Все. Розпаковка закінчилась. Канхвет сьогодні немає. Ну ви замітили, так? Да? Сосиски витягне, поманить і заховає. Не, каже, потом дам. Потом дам. Вдруг я буду голодний по дорозі, так я тоді їх з'їм. І ще цукер валяється. Да що ж це таке? Все. А казав, що нічого немає. Ну один должен там сидіти. Що ти хочеш, не пойму, на дуба полізти? Ну так, да. Хто любить дуби? Одного засадить отуди, он. Бачиш, на ту гілочку? Бачу. А я оттуда буду знімати, кадр во буде. Ну так як я дубив не люблю, і знімати буду я, значить я не полізу. Ну а дуби Ігор любить. Тебе руки зайняти відеокамерою. Да. Значить, хто... Ігор, ми знайшли тобі роботу. Красиву локацію. І ти проїдеш матушку. Раз, може там закотається, запутається, пожалуйста, лазь куди хочеш. Ні, я полізу, я залізти можу, злізти, я дуже боюся з влади. Матушка назвала. На матусці. На матуску? Так я б там і вісів би, як груша. Я серйозний, на тебе затую. Я питаюсь розмовляти з глядачами. Давай. Всім привіт! Ви на каналі Є Булочка! А булочка в нас є. Булочка в нас є. Сьогодні будемо смакувати коклету в булочці. Зараз будемо плямкати, це буде дуже всім цікаво. Назва її шкільна. Така як в школі. 20 років не їв такої. Є чайник. А грибів так і нема. Чайник є. Щось мені так здається, що багато води налив. Демократична гра. Кажись, кипить. Туши його, Саня. А місні діти, ми придумали якийсь колодязь. Є в нас маленька проблема. Три кави і всі різні. Кому я купити? Що, камінь-ножниці-бумага кидає? Давай. Ну, типа, да. Ну, давайте. Хто виграє зараз, да, той вибирає. Да. Давай. Раз, два, три. Шо? Ну, типа я програв. Вибирай. Да. Вибирай. Ну так я знаю, як ви не любите три в одному, я візьму три в одному. Хорошо. А що, тепер ми, да? Тепер ми. О. Розіграйте. Раз, два, три. Ще раз. Раз, два. О, це ми так до утра будемо каву пити. О, так нам не хрен тут розігрувати, ми і так. Я й те п'ю, мені без розв'язки. Руки. Отуди. Отуди. Та що ж руки, мені ж треба чашку держати. Все, дякую. Та ще. Мені цей, половинку таки. Какао не буду, давай кофе. Чи каву. Блін, ну все вітаю. Хоч за... Ой, половинку ж ти пропив. Ай-яй-яй. Що ти зробив? Ай, я забув. Ти мене прямо в серце ранив. Рука дрогнув. Який смітник тут класний є, з ракети. Похоже, схоже. В наших людей просто так нічого не пропадає. Все да. В діло, все в діло. Булочки поїли, після себе чисто залишили. Ще один канал можна здобувати. Є чистота. Повше, все є. Є. А грибів так і не знайшли. Так, да, з грибами щось не склалось. Братця. Ми до них не доїдемо. Ми вже півдня їдемо і ніяк не доїдемо. Далі дороги немає, тепер приходиться назад повертатися. Тими самими путями. Опять горк. Не стогни, їдь.
Дороги то сходяться, то розходяться. А грибів так і нема. Шукаємо гриби. Для сміху все вибрала. Так ти ж, жінко, тут все вибрав, наверное, ж уже. Що, знайшов? Ні, це не вина. Ця єлки-палки, я аж обрадувався. Тут же були їх тьма. Були, це минулий час. Не були тут такі суботи. Може, з 3 дні пройшло, могло б нарости. Коротше, ситуація на даний час така. Грибів немає, так що нового каналу «Є гриби» у нас не буде. Можете не підписуватися. Ура, цивілізація! Сашка, він уже фоткає. От уже ж мені блогером став. Диви? Диви, і так, і сяк. Ти колись нафоткаєшся чи ні? Диви, який прекрасний кадр. Став отам. І? Такі морди сюди до мене. Але в мене личико обличчя. Морду нашої красавиці. Так і велосипед у мене лице, а не морда. Мордашка. Морда ліса. Давай. Давай подивимо, що ти придумав. Прекрасна компанія. Блогером ставити. Буде виставити треба всі велосипеди. Тепер ще й нас туди поставити. Собі. Ні, нас туди не будемо ставити ми. Кого не треба. Великов досить. Так, ну тоді треба мені пофоткати. Ой, хлопці, важко буде нам назад їхати проти сумасшедшого вітру. Так. Давай вирішати проблеми, по мірі їх поступлю. Так вона вже поступає, ми вже повертаємо проти вітру. Я йду, морду нічого не Ну ось укріпили бетоном альтанку. Ігор, придеться і тут фоткатися. А ти що, тут не фоткаєш? А я вже все. А, ти вже? Да, ось опять. Красота! Кафе сьогодні закрите. Тепер я зрозумів, чого Влад не поїхав. Ніни немає сьогодні офіціантки на роботі. Можна їхати, коротше, додому. Як любить Ігор казати, виїжджаємо якимись манівцями. Ну і тепер 45 кілометрів тупо проти сумасшедшого вітру. Ще Андрусенко десь в лісі пропав. А, вітер капець! Андрусенко вирішив з Качанівки виїжджати якимись своїми манівцями. Нові тропи іспитати. І тепер ми його чекаємо, десь він там загубився в лісі. Пане Ігорю, ми домовлялись, де зустрічатися. Зупинка автобусна на Купину. Тільки з доріжки виїжджаєш, автобусна зупинка стоїть да. На Купину. А ми зрозуміли, біля Кринички ти казав Іваниці. Де там Криничка? Ну, ми з Сашком вирішили так. Ти, мабуть, за грибами заїжджав, просто не хотів нам показувати, де гриби. А тепер, поки нас немає, швидко. Коротше, я опять заблудився. Опа-на, там фура, так, і там я. Фура, тікаємо. У мене шлейки поспадали. Головне, щоб труси не спали. Давайте, поки машин немає, їдемо.
скоро будемо роз'їжджатися. Я по привичці ліворуч, ви праворуч. Будемо прощатися. Щось вітер розігрався після обіду, не на шутку просто. Вимотав уже в хлам. Та ти старий став. Хто не підписався, підписуємося. Да. Ставимо лайки, вподобайки, дзвіночок, щоб не пропустити наше нове відео. А нові відео будуть, обов'язково цікаві. А на який канал підписуватися? Є, ну, булка. Є булка, є гриби, немає, да. Є розпаковка. Все на є. Да. Все на є. Коротше, якщо побачите якийсь канал на є, підписуйтесь. То значить ми. Да. А ми поїхали по домам. Всім до побачення, так. Миру. Всіх благ. До побачення.